народна традиція. А про кумів можна говорити без кінця. От кума, кума зорить. Куме, прийдіть поможете, у мене корова здохла. Поможете з хліва витягнути. Дасть Бог у вас здохне, я вам теж поможу. Отакі мене наші куми. І я всім чоловікам дарую зараз пісню, бо ви всі комусь таки та кум. А пісню я назвала «Кум, зараза!»